Всім привіт, і сьогодні я би хотів вам розповісти про подорож, яка відбулася 2 жовтня 2016 року. Ми з учасниками велоклубу професора вирішили їхати в Хотинську фортецю, яка знаходиться в місті Хотин Чернівецької області. Початок будівництва фортеці був ще в 1250 році, і вона встигла пережити чимало різних подій, і вона немало бачила за свою історію. Отож, ми з учасниками вирішили поїхати туди, подивитися та відчути атмосферу тих часів. Нас зібралося 11 відважних людей, які вирішили це зробити, тому що це не просте випробування для людини, коли ти проїжджаєш 150 км на велосипеді, і тим більше на дорозі до Хотина дуже сильні перепади на дорогах. Отож, дивимось це відео та насолоджуємось. Учасник нашого велоклубу Андрій, який класну пісеньку співав, він, коротше, перебив колесо, і ми зараз в Хотині сидимо, ремонтуємо нашого побратима велосипедиста. Надіємося скоро зробити ремонт і піти подивитися фортецю і поїхати далі назад у Чернівці. Прямо біля пам'яті. Вхід на територію фортеці вартує 25 гривень. Ми хотіли зайти безкоштовно, але, на жаль, нам не вдалося. Наші учасники з задоволенням насолоджуються цими моментами, тому що вони приїхали сюди так далеко, і відстань не маленька, приблизно 70 кілометрів. І дуже сильні перепади є. Але ми зробили це, і ще в нас лишається 3. На рахунок цієї поїздки, чи сподобалося тобі, чи не сподобалося, якісь трудності у вас були? Трудності? Та я сьогодні взагалі побідітель по житті. А чого, що сталося? Ну, три камери в нікуди ушло. Ну, нічого буває, але зато ми на цьому прекрасному місці, і ми дивимося на ці красоти і насолоджуємося. Да, гарно, гарне місце. Не зря три камери. Все, очікуєте. Як настрій, кльовий? Давно хотів поїхати в Хотин. От тепер ми тут. Слава Богу, що ми доїхали сюди. Це не дерев'яна, це так має бути. А це Сантурін. Як поїздочка сьогодні? Андрюх, от сьогодні ми нелегко так добиралися сьогодні, звісно, сюди. І не так просто. І які у тебе враження від сьогоднішньої покатушки, чи може щось, може недовольний чимось, чи що? Ні, ви що, покатушка це вже не може бути недовольний. Ну було круто. Правда, завтра я цей день буду проклинати. Бо на роботу треба йти. Не на роботу, просто мене буде боліти все. Ну нічого страшного. Це буде завтра, я сьогодні просто насолоджуюсь. Ну у нас ні, сьогодні... класно. Да, ну 150 сьогодні буде кілометрів, я думаю, по карті. Подивимося сьогодні. Ну 150 це... Я ж кажу, від хати сюди 71. 71 від хати, і ще ми тут зараз попітляємо трошки, і буде, я думаю, 150 кілометрів. А 150 кілометрів – це вам не пальці показувати вороб'ям. Thank you.
денег. Потом штрафа не оберешься. А ты скажешь, что ты не видел таблички, что лазать не можешь? Были за руки, да? Скотта. Чё? Як відчувається атмосфера тут такої давнини, старовини? Да, особливо. Да. Що можеш сказати про сьогоднішні враження? Крутили ми педалі багато сьогодні, але я розчарований, половина фортеці закрита. Хотілося б більше полазити тут. Понятно, все. Непогано. Відчувається атмосфера. Да, особенно котівниця класна вещь. Там такі апарати є, от то і зращались люди раніше. Ну да. Какие впечатления? Впечатления? От самой фортеці? Я бы сказал такое, один раз ходить можно. Для расширения кругозора. Понятно. Некоторые... Ну, чувствуется атмосфера или не очень? Да не очень, какая там атмосфера, людей полно. Не протолкнуться. Никто не стреляет, не льет ничего. Горячим кипятком или маслом. Ира, какие впечатления? Ну, расскажи нам, что у нас тут? Что, почем тут рубероид? Почем тут рубероид? Не знаю, но тут все хорошо. Тебе сподобалось это все? Да, я вижу очень важную вещь. Мейжо, да. Ну что, тогда пойдем обедать уже, наверное. Идем ты наверх. Куча железа там. Мы где-то там будем обедать, да? Слишком железо. Короче, половина фортеци, половина выставки сделана в 2010-м, в 2004-м годах. Поэтому не очень интересно. Ну, я думаю, что оригинал, может, ушел где-то в музей. Там есть оригинальные, скорее всего, вещи, но их маловато. Понятно. Дякую. Хлопці, що ви? Як себе почуваєте? Жопа болить, чесно скажу. Те, от це вже не бублики, треба кусок м'яса з'їсти, або якийсь сир. Бублики, кстати, я завтра послышав бублики. Я вже не маю, що казати. Просто в шокі, це слишком много. Сьогодні зробили, але було весело. Нормально. А не, хочу сказати. У мене були раніше думки поїхати в кросвітку і після цього бальняка якось придумав. Так що поки на найближчий тиждень в кросвітку не збираюся. Ну класно, ми віддихнули, все одно. Зараз набираємо водичку на джерелі. Святе місце. А все найближчий їхав і їхав. Завтра, я думаю, це буде ще гірше. Але прокачка була і вона не пройде просто так. Я не люблю чорнозем. Та добренький. От нам більше буде. От, бо кришка плохо держалася. Сергій, ну що, це було... Дійсно, серйозне випробування для нас, і да. Як ми його пройшли? Отлично, невідмінно. Класно. Всі пройшли, ніхто не вмер. Слава Всі Богу. Довольні. 11 бойових супер людей. Самців і одна самка. Так, да, молодець. І взагалі респект, плюс 20 к силі, тому що да. Вона мастер. Вона, як вона могла пройти стільки кілометрів, скажи? 100%. На такій швидкості. Таку жінку ще треба знайти десь. Так, що... Мужик! Так що завідуємо тому да, хлопцю, да, який да. буде мати цю. А це буде скоро. Ну подивимося, як це, як воно буде. По-другому. Андрюха. Є якісь емоції чи ні? Бо я щось знімав там не в тему. Ці емоції не можеш передати слова. Завтра ноги відпадуть, ну я. І жопа теж. Ну все одно було класно, я радий, що ви пішли зо мною. Я ціню вас, ви класні люди. На те, разом ми сила.